Заходимо на сайт Ужгородської міськради, знаходимо кабінет Ужгородця і реєструємось. Абсолютно безкоштовний інтернет-ініціатива і до того ж із широким спектром послуг вже запрацювала для жителів обласного центру та громадян, які тут мешкають без прописки. Щоб розпочати роботу із сервісом, достатньо мати банківську картку чи акредитований електронний підпис. Якщо зареєстровані в Приват24, то входите під своїм логіном, паролем, і вам вибиває, що ви успішно зареєстровані. На вашу електронну пошту висловлені наступні підсказки, як зареєструватись. Він обслуговується цілодобово, тобто Ужгородською міською радою. Якщо технічні будуть моменти після робочого дня, то до 6-ї години буде тільки. Функції програми повинні спростити та покращити роботу багатьох структур, де у більшості випадків жителі міста стикаються із так званою бюрократією. Від швидкого реагування самої міської ради на інформаційні запити та скарги до відстеження бюджету міста та руху транспорту. Можна подавати також електронні петиції через кабінет Ужгородця. Є можливість реєстрації дітей у дошкільних навчальних закладах, і відразу користувач може бачити, що у відповідному навчальному закладі, у відповідній групі, яка по списку буде її дитина. Також передбачена функція можливості оплати комунальних послуг онлайн, а також оцінки якості комунальних послуг. Мешканці міста можуть відстежувати доходи, видатки громадського бюджету, відповідну аналітику з цього питання. Окрім зручності, сервіс дозволяє уникнути прямого спілкування громадян із чиновниками. Але найголовніше – допоможе уникнути і корупції. Цей сервіс дуже важливий, адже в першу чергу розрахований для громадян України. Це допоможе їм ефективніше організувати роботу, а більшість рішень стануть прозорішими. До того ж, Ужгород – перше місто, куди ми привезли цей проект. Загалом кабінет Ужгородця обійшовся у 800 тисяч гривень, з яких частину виділила і міська рада. Вартість цього проєкту біля 800 тисяч гривень, 170 тисяч – це внесок міської ради, і відповідно 630 тисяч – це саме завдяки співпраці нашої з проєктом Європейського Союзу та ПРООН, реалізація їхньої програми «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». У перспективі сервіс планують розповсюдити і на медичні послуги для жителів міста. Буде також додана і бібліотека електронних адмінпослуг, що дозволить отримати юридичні документи в режимі онлайн.